Мені взагалі подобається, що зараз відбувається в українському кіно, в його українському сегменті. Угу. Мені дуже подобається, що робить Наталка Ворожбіт. «Погані дороги» називається. Потім мені дуже сподобався Васянович. Безумовно, це авторське кіно. Не для широкого глядача. Але естетика, з якою зараз навчилися і працюють українські режисери, вона дуже, дуже художня. Може, помітили, що у нас звук всюди. У нас непрофесійні артисти здебільшого знімаються. І звук у всіх, в усьому кіно, він трошки змазаний. Це велика проблема. Тому що нас, в театральному інституті, вчили одному. Якщо ти граєш на сцені, що ти не робив, як би ти не танцював, як би ти не був красивий, як би тебе не... якщо тебе не чує глядач, він нічого не розуміє. У наших засобів масової інформації є завжди пієтет перед чимось закордонним. Приїздить якийсь американський артист. Його водять, камерами знімають, щось там показують, він приїхав. А у нас там, приміром, знімається гарне кіно. Ну, «Вчора на Соріх», так? Олега Сенцова. Ну, я не знаю, я так сьогодні подивлюся, що там понаписували, але насправді це подія для українського кінематографа і так далі. А камер було небагато. А ви, ну, ви бачили вже фільм, так? Так, я бачив. Вам сподобалось? Мені сподобалось, так. А ви пам'ятаєте 90-ті саме такими? Звичайно. От те, що він, от перше, що хотілося поцінити, це дуже вдалу атмосферу самого фільму. Навіть по кольорах, навіть по якихось деталях, навіть по музиці, яка там звучить, по деталях одягу. От пропрацювання самої естетики матеріальної культури 90-х дуже ретельне. Лев закриває незакриті гештальти українського кінематографа і рефлексії, от саме опрацювання міфологізації оцих 90-х років. Над якими працювала Росія і не працювали ми. А це дуже важливий період, в якому закладалася свідомість багатьох людей, яких ми бачимо. Тобто, які дійсно живуть у світі не закону, не якоїсь, та, а понятій. І ці оцякі там прояви жаргонізми, там всілякі моделі поведінки, які виявляються в фразах там «Не наїш, не проживеш», там «Я чоловік маленький», там потім «На лаха і жизнь без лаха, і жизнь плоха» і так далі. От таксісти, от вони живуть досі там за цим. Або багато там простого так званого народу і досі живе в тих 90-х, сформованих отими рефлексіями. Але якщо російська реальність героїзувала всіляку такого бандіта, він був соціально значущим елементом. То в даному випадку Олег робить дуже важливу справу. Він показує мряку сансари, тої побутової, емоційної, цієї всієї гидоти, і ніяк її не ідеалізує, а навпаки показує м'ясо розкорочене таке. І воно таким було. Мені цей погляд на 90-ті набагато ближчий, ніж погляд там, російських кінематографістів, які це все героїзували. Це була дуже ситуативна, унікальний час, насправді. Це був такий феномен історичний, саме на території от, колишнього Радянського Союзу. І цей феномен вже не повернеться, тому що виросло покоління, вже воно сформувалося і вже воно вступило в життя. Якісь розуміння навіть побутової культури і так далі. Тобто вже хоче виглядати стільненько, щось там умненьке говорить, щось там вкусненьке кушать. Тобто вже якось так, знаєте, більш-менш оформилось покоління, яке приділяє увагу якимось матеріальним історіям. Ой, ви знаєте, я людина змучена театрами. Знаєте, як той кінь цирковий, знаєте, а пойдем, дружок, в цирк. Вони в цирковому кажуть, ні, я не хочу. Я знаю, що відбувається за лаштунками. Я знаю, як влаштовані ці театральні інтриги. Я не театральна людина. Можливо, я не люблю театр. Не любите театр. Ну, я його... зрозуміла. От. Можливо, розкажете про мені там стає погано. Про театр російської драми. Я його забув і нічого про нього не знаю. Це що? Там, знаєте, яйця динозаврів. Можна вийти на сцену і знайти там яйця динозавра якогось, а там якісь фекалії якоїсь допотопної історії. Тобто це така капсула часу. От вона як залишилася там далеких 80-х, то і оця матка у образі Михайла Юрійовича Різніковича, от вона все капсулює. І люди, які там навіть приходять, там, знаєте, як там, молоді, красиві, вони так потім починають ходити, як Різнікович, розговарювати, як Різнікович, смотреть, як Різнікович. Ну, отак. Може, це і цікаво, розумієте, як музей. Піти подивитися на людей, які застрягли в минулому тисячолітті, може, воно не цікаво. Я завжди намагаюся шукати усьому позитив. Хоча я там давно не був вже в театрі Лесі Українки.